На початку засідання виконуюча обов'язки міського голови повідомила, що у зв'язку із похолоданням опалювальний період, який мав закінчитись завтра о 8 ранку, подовжено до 15 квітня. Однак, якщо погодні умови погіршаться, медичні та навчально-виховні заклади, що мають власні котельні, зможуть обігріватись і далі, скільки необхідно. Підводячи підсумки першого Великого суботника, Галина Олександрівна наголосила, прибиратимуть місто спільними зусиллями і надалі. Ми працювали, працюємо і будемо працювати. Заставляли, заставляємо і будемо заставляти всі трудові колективи, всі підприємства, які живуть на території Красноармейська, Родинська, поселка Шевченка, працювати. Не просто мусорить, вибрасувати мусор. Не успіла від'їхати машина, вибросив мішок. І додала, було б дуже добре, якби всі не лише дружньо прибирали, але й намагались не смітити, бо не встигли очистити парк ювілейний, як там знову виросли купи непотребу. А ще виконуюча обов'язки міського голови звернулась до керівників усіх підприємств, організацій та приватних підприємців міста. Кожен ранок повинен починатись із приведення до ладу прилеглої території. Далі мова пішла про Родинське. Керівник вугільної компанії «Краснолиманська» вніс пропозицію, аби кожен працівник підприємства відпрацював 60 годин на користь міста. Таким чином допоможуть Родинському стати частіше. Втім, Валерій Джураєв зауважив, хто кому допомагає – це ще питання. Ні, нам допомагають, а ми допомагаємо вугільній компанії. Вони взяли на себе велику відповідальність зробити міст чистим. З сьогоднішнього дня там є розподілення, є графік, є відповідальність, працюємо, весь мусор будемо вбирати. Згодом розгорнулася суперечка про причини зростання заборгованості у багатопрофільному підприємстві комунального господарства. Найбільше виконуючого обов'язки міського голови обурило те, що колишній його керівник Сергій Коблов тепер став головним інженером. Тож, по суті, і надалі керує підприємством. Ми на ісполкомі розглядали, було 230 тисяч, сьогодні вже 250. Коблов, як вчорашній руководитель багатопрофільного підприємства, нам громко сказав товариш, що буде погашення задовженості по зарплаті. Сегодня идет наращивание. Вы сегодня все вместе совершаете, не знаю, как это слово, Валентина Васильевна, я вас убедительно прошу немедленно подготовить на прокуратуру все материалы. Вы сегодня назначаете Коблова главным инженером. Он по-прежнему там руководит предприятием. Это он что, уходит от ответственности? Не будет такого. Алина Александровна, вы хотели сказать, что если Коблов не работал на профильном, то бы не было долгов? Я не знаю, что было бы там. Долги бы как есть, так они и остались. Я понимаю, что так проще. Долги по зарплате там, долги по зарплате там, невыплата там. Ну так, тогда я задаю вопрос, чем вы занимаетесь все там? Распустите исполком, оставьте одного городского голову. Зачем там городского голову? Не, и все, и будете управлять. Забирайте его участком. Слова благодарности произносить шаг. Об этом говорил 2 года назад, 2,5. Не, ну это тоже не годится. Вы знаете, какое выполнение бюджета у нас, и мы должны все это сегодня решать за вас. І порадила не сидіти на місці, а завітати в гості до інших міст та вчитись у них керувати комунальним господарством. Далі знову повернулись до питання благоустрою міста. Наступний суботник призначили на вівторок, 16 квітня. Пригрозили адмінштрафами тим горе-господарям, що захарастили свої нежилі території. Міську до каналу та тепломережі вкотре нагадали, аби до 1 травня привели до ладу зруйновані ділянки проспекту шахтобудівельників. І запросили тих, кому потрібні дрова, забрати з парку ювілейний спиляні дерева. А керівник управління міського господарства доповів про вивезення твердих побутових відходів та підготовку до роботи міського фонтану.